Так, доброго дня. Там ми розглянемо частину розробки по проєкту статистики і які інструменти використаємо. У нас є набір інструментів, з якими ми будемо працювати в наших проєктах. Це курсор для розробки. Тут є можливість хобі безкоштовного плану спробувати індивідуально. Ми будемо працювати з планом Pro. Далі у нас є GitHub для передачі в репозиторій нашого проєкту. І тут буде план безкоштовний, його достатньо. І у нас є рендер для публікації на веб-сервері нашого рішення. І також це безкоштовний план. Далі ми переходимо на нашу статистику. І які питання розглянемо. Тобто, це система розробки, курсор, яка долучає агентів в різних питаннях. От ми можемо переключитись, наприклад, почати з планування. Що ми можемо запланувати? У нас є питання першої теми статистики, які почали ми вивчати. І ці питання, вони теоретичні. От тема 1. Ми можемо з вами взяти цю тему і сказати. Тобто, по-перше, використаємо режим авто. Тут можна вибирати різні моделі штучного інтелекту, які використати. Ми попрацюємо з режиму авто і в режимі планування. І, наприклад, як будемо ми спілкуватись українською мовою з ним, це зручно, він відповідає українською, а будує вже так, як треба. І в цьому режимі ми з чого? Почнемо розробку аналітичного рішення по дисципліні статистика. Так. Перша тема. Так, давайте просто перша тема. І от подивимось. Зараз він каже, що проєкт порожній, і далі, що можна використати. От в якому форматі аналітичне рішення буде. Інтерактивна програма. От ми виберемо інтерактивна програма, тобто консольна або веб-додаток. Тобто ми можемо вибирати, або це буде інтерактивний Jupyter формат, може Python якийсь скрипт бути, або Markdown документ текстовий, або інтерактивна програма. Можна, бачите, мова інтерфейсу. Давайте ми це веб-додаток напишемо. Ми можемо своє написати. Це буде так, Тобто можна вибрати із цих питань, що він пропонує. Активний веб-додаток. І давайте подивимось. Так, який фреймворк ми можемо визначити. Давайте ми підемо просто таким шляхом легким. Тобто можна Python використати, можна FastAPI, це набір API. В нашому випадку, що я вам пропоную для першого кроку, хто захоче самостійно з цим інструментом користуватись, вибирайте простий варіант, статичний HTML. Це такий, тобто цього набору HTML, CSS і JavaScript. Що це таке? HTML – це розмітка, це наші сторінки з HTML-кодом, і далі це стилі оформлення CSS і скрипти для інтерактивних дій. Все, ми вибираємо це статичне HTML, система перевіряє відповіді, можна проходити тести, ми виберемо такий більш складний варіант. Поки це план. От ми план використовуємо. І будується такий план розробки інтерактивного додатку. Тобто, що буде зроблено? Яка буде головна сторінка, які стилі, функціональність,
режим навчання. Так, і ми можемо побачити, як він пропонує. Ну, цей план, він зараз так створений окремо, можна його записати в наше робоче середовище, ну, щоб він нам зберігся. От бачите, зліва з'явилась така папочка курсор і план тут. Нам буде, може, цікаво потім ще до нього повернутися. І далі от описуються, які елементи будуть створені. Номер питання, технічні деталі. І якщо план нам подобається, тут такий підхід. Якщо є те, що щось тут не так, ви йому пишете, він скоригує. Ну, якщо в цілому цей план підходить, ми можемо побудувати як є, потім вже змінювати поточний проєкт, він буде перебудовувати. І коли ми натискаємо е, будувати, починає штучний інтелект створювати веб-додаток. Тут є такий, ну, це мій шлях до папки статистик. Є таке питання, от бачите, в Windows ці символи не використовуються на PowerShell. Буде помилка. Ну, зараз ми побачимо, що зараз він побачив, що виникла помилка, тому що не сприймається це з'єднання команд, і він по-іншому може це зробити. Ну, тобто, як працює агент? От перед нами це агент штучного інтелекту, який виконує нашу роботу. От він створює папку з даними дата і пише програмний код. От на сьогодні саме так багато розробок вже виконуються. Тобто, коли ми розуміємо предметну область, тобто, що я хочу тут підкреслити, чому в нашу статистику, в наше навчання для вас я хотів би такий інструмент розробляти. Ми будемо разом кожну зустріч потроху, ну, основний матеріал пройшли, і потім той самий матеріал будемо долучати до цього веб-додатку. Далі я цей веб-додаток передам в репозитарій, і на рендері я публікую, і вам скину, ви зможете візуально подивитись, як це виглядає. Зараз він створює HTML. Тобто, по суті, ми створюємо такий сайт. Сайт самостійно, от, за допомогою штучного інтелекту. Він покроково виконує цей план. От він додає елементи і от, будує наш сайт. Той план, який ми зробили, він виконує. От. І каже: от закінчився наш план, побудував те, що він. Ну, ми можемо як ми можемо як сказати, додай. Ну, ладно, це вже інші якісь питання. Зараз у нас вже мало часу залишилось. Давай так, давайте зробимо так. Пусти веб. Так. Зараз спробуємо запустити на веб-сервері, щоб ви побачили результат. От у нас є, я йому написав запусти веб, і він це зробив. От, і ми можемо це побачити. От, бачите, це наш побудований проєкт. Ну, візуально ви бачите, що він такий простенький, ще, ну, він вже функціональний. Тобто ці питання вже є, режим навчання, режим тестування, ми можемо переключатись, це наша тема. От в даному прикладі ми побудували такий веб-сайт за допомогою промптів. Далі ми будемо змінювати дизайн, розширювати, і я потім покажу вам ще приклади. Зараз я закінчую запис.